ними пощастило, вони мають певну привілею з огляду на те, що маючи ґрунтовні знання саме з наукометричних напрямків, вони мають можливість долучитися до будь-якої предметної області, будь-якого наукового напрямку, не тільки наукового тощо, тобто все, що може бути висвітлено як у наукових публікаціях, так і зображено у репозиторіях, архівах тощо. Вона здійснила
медичного обладнання багатьох британських клінік. І пацієнти з системами життєзабезпечення були, скажімо, вимушені бути відімкнені від апаратів життєзабезпечення тощо. Також була втрата багатьох медичних даних тощо. І так само атака CloudBleed, вона спричинила витік даних користувачів відповідної системи. Найбільш найменш захищені країни. Я хочу звернути вашу увагу на рейтинг країн найбільш вразливих до хакерських атак через веб-додатки. Як ви бачите, на першому місці із значним підривом є Сполучені Штати Америки. Найбільш країни постраждали від DDoS-атак, це атаки, які спрямовані на перерву, на зупинення роботи онлайн-систем, це Китай. Визначена джерельної бази. В принципі, задача була поставлена одразу. Це є геометричні ресурси Scopus та WebOSN, з огляду на те, що все-таки джерела, які відображені в цих ресурсах, вони є щонайменше рецензовані, вони є авторитетні, користуються попитом серед світового наукового загалу, і дані є цілком достовірними. Також для проведення якихось додаткових підготовчих аналізів ми використовували ресурси відкритого доступу. В системі Web of Science ми знайшли 1454 записи за темою Cyber Security. Це і переважно інженерні науки, і комп'ютерні науки. Найбільша кількість публікацій належить організаціям США, і я думаю, що наразі вам вже зрозуміло, чому саме так. Тематика в основному це є захист систем і дещо з захисту інженерних систем великих підприємств. За даними Scopus-а, нам було виокремлено 2748 записів. Характерний зріст публікацій помітний з 2011 року, пік припадає на 2016, і з великим відривом три категорії – це комп'ютерні науки, інженерні науки та соціальні науки мають найбільшу кількість публікацій. І за країнами найбільшу кількість публікацій – це Сполучені Штати Америки, Великобританія та Китай. І також ми виконали перелік видань, які були розміщені публікації за даною темою. Це перелік видань, я не буду зупинятися, переважно це є видання комп'ютерного спрямування. Було виконано 11 публікацій з України. Це 6 статей у наукових виданнях, 4 матеріали конференції, це є огляд із цього масиву, 5 пунктів є у відкритому доступі, тобто майже половина. Представлення. За допомогою простого інструменту доступного WebViewer ми за даними Web of Science за визначеним темом побудували мережу термінів. Ми ж її порівняли з методологією, яка в нас була підготовчою для даного дослідження. В такий спосіб ми змогли порівняти, наскільки дані з відкритих енциклопедичних ресурсів корелюються із тими, що можна отримати на базі наукометричних ресурсів за даними публікацій. Динаміка кількості публікацій, як ви бачите, пік стає 2016-2017 роки. Саме ті роки, в яких найбільше глобальні атаки відбулися в світі. Розподіл публікацій. Як ви бачите, з великим відривом, я вже на це звертала увагу, це є комп'ютерні науки, тому що все-таки це є базові для даної проблематики, інженерія, тому що великою проблемою поставала захист великих підприємств, збій в роботі, і соціальні науки, тобто відгук соціуму, відгук спільноти, скажімо, психологічне сприйняття людей щодо таких проявів. І розподіл публікацій між країнами, як бачите,
Нуклеарних атак 2017 року Британія постраждала найбільше. І також на базі ресурсів відкритого доступу побудовано було аналогію, проаналізовано джерела формування цих енциклопедичних ресурсів, тобто звідки була взята та інформація, яка зображує цю проблематику, популярно, тобто доступною для будь-якого століття, і побудовано дерево предметних областей, тобто яких ще наукових напрямків стосується ця проблематика. Що можна порадити, скажімо, зробити висновок з тієї роботи, яку ми зробили? Формування підходів до наукометричного аналізу має бути складено відповідно до задачі, відповідно до обсягів, відповідно до області, яке запитування, яке поставлено для спеціалістів наукометричних досліджень. Огляд предметної області може стати допоміжним інструментом, тобто дослідження самої проблематики, навіть узагальнено, навіть з точки зору не спеціаліста у даній галузі, може дати відповіді на питання, які поставлені за результатами наукометричних досліджень. І важливим є пошук нових засобів візуалізації та інтерпретації результатів. Завжди потрібно моніторити, які на сьогодні є нові, мабуть, не настільки популярні, не настільки